З паспортами на Бакоцький скельний монастир, пивоварний завод 19 століття у Кам'янці-Подільському, пам'ятник Богдану Хмельницькому біля залізничного вокзалу в обласному центрі та ще більше десятка охоронних документів на пам'ятки культурної спадщини Хмельниччини можна ознайомитись на виставці в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва, розповідає його директорка Майя Онищук. Ми вирішили представити унікальні документи, унікальну експозицію, яку ще не доставали і не показували, про пам'ятки, які зберігаються і є на теренах нашого краю. Найстарше видання представлено в експозиції 1971 року. Це збірка рішень виконкому обласної ради депутатів, якими було взято на облік та під охорону держави пам'ятки археології, історії та мистецтва союзного та республіканського значення Хмельниччини. Українською мовою, друзі, українською мовою видання. Пишаємося цим. Союзного та республіканського значення. Ось такі наші пам'ятки. Отак виглядає рішення. 25 березня, 71 рік. В експозиції також представлені книги про пам'ятки культурної спадщини Хмельниччини, видані за часів Незалежної України. Звіт пам'яток історії та культури Хмельницької області. Це вже нове видання. І ми плануємо другий том. Нові наші такі нові видання. Краєвиди Антонін з різних ракурсів, водоспад у Маліївцях та Бурбун, фортеця у Кам'янці-Подільському. Ці роботи надали для виставки краєвиди Хмельниччини викладачі та учні мистецьких шкіл області. Загалом більше 70 картин з усіх 60 громад Хмельниччини. На них краєвиди області. Дитина 15 років намалювала цю картину. Тобто у нас така талановита молодь, вони настільки надихають жити, якби діти стараються, зараз тримають свій культурний фронт для того, щоб наші хлопці розуміли, що от ми вдячні. Триватимуть виставки до 2 жовтня. Наталя Сідова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.